До міської дитячої лікарні поліцейські привезли 50 бандеролів дружби. Це подарунки-сюрпризи від дітей дітям. На початку карантину акція була припинена, зараз відновилася. Головна її мета – подарувати радість і підняти настрій малечі, яка перебуває у складних життєвих обставинах. Безпосередній контакт ми з дітками не вступали, тому що розуміємо, що це наразі їм не бажано, і передали бандерольки дружби адміністрації закладу, яка в свою чергу розподілила їх по відділеннях відповідно до віку та потреб. Також ми відвідали медичний центр реабілітації для дітей з набутими та вродженими фізичними вадами «Турбота». Ми не збираємося зупинятися на цьому. Ми хочемо щиро подякувати всім діткам, їхнім сім'ям, вчителям, а також працівникам поліції, які долучилися до даної акції. У бандерольках можна знайти різноманітні речі – новий одяг, іграшки, канцелярію, хендмейд-вироби. Медпрацівники розповідають, від такого сюрпризу діти були щасливі. Діти люблять подарунки, особливо ті діти, які зараз хворі, які потребують особливої любові, тепла. І ті, хто зробив цю радість для хворих дітей, вони будуть винагороджені багато разів більше, тому що та радість, яку діти отримали, вона неоціненна. Дітки, які на скелетному витязі, діти, які в травматології, які перенесли хірургічну операцію, отримували ці подарунки і були дуже зворушені, що про них подумали. Соціальну безстрокову акцію «Бандеролька дружби» працівники відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області започаткували в кінці минулого року. І вона стає все більш популярною серед містян. Працівники ювенальної превенції відділів та відділень широко пропагували дану акцію на території своїх міст та районів. І вже до кінця року лише у відділі ювенальної превенції було надіслано понад 600 бандерольок дружби. Ми роздали наші бандерольки і у Центри соціально-психологічної реабілітації для дітей, і в заклади інституційного догляду, і в заклади охорони здоров'я. Наші працівники на місцях роздавали бандерольки до сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, та у дитячі відділення лікарень. Такі соціальні проекти навчають дітей доброти та людяності, зазначає Марія Баранюк. До створення пакуночків залучалися не тільки діти, але й їхні батьки, цілі освітні заклади, підприємці, які здійснюють продаж дитячого товару. Під час формування бандерольок піднімалися питання про те, наскільки важливо вміти дружити, наскільки важливо вміти ділитися і допомагати один одному. І ті діти і батьки, які, здавалося б, поклали дрібничку у бандерольку, насправді вони поклали набагато більше, тому що діти, розпаковуючи ці бандерольки, вони, по-перше, отримали надзвичайні емоції, тому що ніхто не знав, що знаходиться у пакуночку. А по-друге, відкривши його, вони отримали не лише якісь практичні речі, вони отримали підтримку, розуміння з боку своїх однолітків і чудові листи, сповнені надії, що ці речі обов'язково їм підійдуть, сподобаються і будуть надихати на подальші добрі справи. Карина Нестер, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.